Сьогодні 1 червня, перший день літа. І день захисту дітей. Ми вже дорослі і маємо думати про своє майбутнє. От скільки ти плануєш мати дітей, Юрко? Я хочу двох, хлопчика та дівчинку. В інтернеті опублікували свіжі демографічні дані. У 2021 році в середньому на одну жінку народжувалось 1,2 дитини, у 2022 – 0,9 дитини. А у цьому очікується катастрофічне падіння до 0,7 дитини на українську жінку. Я хочу мати троє дітей. Я планую мати двоє дітей. Для того, щоб забезпечити відтворення поколінь за умов української смертності на даний час, кожна українська пересічна жінка повинна народити десь 2,15 дитини. Так заявила Елла Лібанова, директорка Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи. Статистика – наука не зовсім точна, але вона говорить, що на день здобуття незалежності в Україні проживало 52 мільйони. Згідно з переписом 2001 року – 48,5 мільйонів. А на початку російського вторгнення у 2014 році – 45,5 мільйонів. Тобто на 3 мільйони менше проти 2001 року і аж на 7 мільйонів проти 1991 року. Великою є загроза збереження існування української нації. То враховуючи це, скільки ти плануєш мати дітей, Руслан? Я планую мати не менше двох. А ти, Денис? Я планую двох. Ще декілька років тому був опублікований демографічний звіт ООН. У ньому стверджується, що дві європейські країни мають катастрофічні перспективи відтворення населення до 2050 року. Як ви думаєте, які? Це Польща та Україна. Заявляли, що нас залишиться менше 30 мільйонів. Я планую мати двоє дітей. І це без фактору війни. Сьогодні ніхто не може впевнено стверджувати, скільки українців через повномасштабне вторгнення Росії вже загинули. Самі виїхали за кордон або примусово депортовані на території Московії або Білорусі. Я планую мати дві дитини. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки в середньому родина виховує дві дитини, хоча ще півстоліття тому цей показник сягав близько чотирьох. Тому влада б'є на сполох та приймає відповідні програми, зокрема і щодо іммігрантів. А ти, Віко, чому хочеш мати саме двох дітей? Якщо придивитись, то навіть на вуличках нашого містечка переважно пенсіонери, трохи менше дорослого працездатного населення. Де-не-де видно гуртки молоді і дітей. І зовсім рідко можна зустріти батьків з дитячими візочками чи вагітних жінок. А ти скільки хочеш мати дітей, Денис? Не таке просте питання, Віко. На одну дитину потрібно багато грошей. А якщо для збереження української нації потрібно народити не менше двох, а на родину виходить не менше чотирьох, то виходить, мені доведеться багато попрацювати. Нічого, попрацюємо. Діти – майбутнє України. Майбутнє України.